Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 19 немовлят за цю добу народились у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися 12 дітей, 9 хлопчиків і 3 дівчаток, повідомила медсестра Оксана Паляниця. У перинатальному центрі матері й дитини народились 7 дітей, 3 хлопчики і 4 дівчинки, повідомила акушерка Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. У Тернополі відбулося віче капітуляції. Його зібрали представники 11 громадських ветеранських організацій. Співорганізатор акції Дмитро Гайдуцький розповів, віче скликали, щоб тернополяни висловили свою позицію стосовно виводу українських військ зі Сходу та підтримали віче, які відбуваються в інших обласних центрах та столиці. За його словами, на віче в Тернополі прийшли близько 500 людей. Вчора на ньому побувала наша знімальна група. Народне віче в Тернополі «Ні капітуляції» розпочалося о 12-й хвилиною мовчання за загиблими українськими вояками. Першими виступили співорганізатори акції. А що було в Донецькому аеропорту, в Луганському аеропорті? І зварено, вибачимо. Зараз йде процес здачі України. Просто Україна як держава перестане існувати. Ми вже втратили Крим, ми втратили частину Донецької і Луганської областей. І далі відходити, далі віддавати, наскільки можна. Тернополянин Андрій Пундик прийшов на Майдан з малюком. Виховуємо наше майбутнє. Хочу, щоб він також був патріотом України, щоб це було в його крові і щоб він залишався справжнім українцем. Я згідний з учасниками цих дій, цього зібрання. Я також проти, щоб нашу країну здавали ворогу. Студент медуніверситету Дмитро Гуцел прочитав про віче в інтернеті. На Майдані він з двома одногрупниками. Ми прийшли сюди, тому що ми вважаємо, що підписання формули Штайнмайера є зрадою національних інтересів України. Викладачка педуніверситету Тетяна Решетуха розповіла, бере участь у віче, щоб висловити свою позицію. Відведення військ, на мою думку, не є те, що повинна робити українська держава для того, щоб захистити своїх громадян. У тернополянина Василя Барабаша зять від початку бойових дій перебуває на сході України. Позиція їхньої родини, каже чоловік, ні капітуляції. У мене мій зять Стас воює там в 44-й артилерійській бригаді. І коли він йшов піски в 14-му році, він не мав автомата, не було зброї, не було нічого, вони стояли. Навіть до Тернополя приїхав бережанець Михайло Бойко. Він доброволець, командир взводу 3-ї танкової бригади. Привіз прапор Станиці Луганська. Цей прапор був буквально на березі, через на другій стороні Сіверського Донця, стояли москалі і сіпер. І завдяки мудрій політиці в лапках Верховного Головнокомандувача за сьогодні там, де був цей прапор, висять прапори ЛНР. Ми знаходимося на театральному майдані у Тернополі. Тут триває народне віче. На 12-ту годину прийшло близько 100 людей, а за годину кількість людей збільшилася удвоє, повідомив поліцейський Михайло Білецький. Ми покликали всіх бажаючих, всіх, хто має бажання висловитися. Нас небагато, але я думаю, що ми самі ініціативні. Якщо чесно, ми розраховували, що прийде максимум 100 чоловік, тому що ми розуміли, що неділя, і люди хочуть відпочивати. І багато хто поїхав на Київ. Зараз бачили вон стрім, тільки що побратими мені показували. В Києві дуже багато людей. З Тернополя, до речі, дуже багато людей. Тому насправді це тішить, що люди все ж таки не байдужі. І холодно сьогодні, але прийшли, і бачите, ви стоять. Віче у Тернополі тривало 2 години. Світлана Шумна, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. 2 жовтня відбулася позачергова сесія Тернопільської облради. Депутати та 11 представників ветеранських громадських організацій і партії Тернополя передали звернення до президента Верховної Ради та Кабміну. У ньому вони виступили проти нової редакції закону України про особливий статус Донецької та Луганської областей, так званої формули Штайнмайера. За звернення на позачергову сесію облради проголосували усі 36 присутніх депутатів з 8 фракцій. Також своє звернення до президента України передали представники правого сектора. У ньому вони вимагали скасувати переговори в нормандському форматі. Під зверненням підписалися представники 6 ветеранських організацій Тернополя. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.